Півроку боронить Україну, читає лекції під ворожими обстрілами. Професор з окопу, закарпатський туризмознавець та викладач Федір Шандор з перших днів війни вступив до лав тероборони. Ну і відповідно, коли у військовий час сталася неприємна подія під назвою українсько-російська війна, військовий обов'язок піти на фронт, захищати свою сім'ю і свою батьківщину. Як найкраще викладаю, звичайно, не воюю, але коли є такі моменти, то відповідно треба всім об'єднатися одним в тилу, а другим на військових діях, то всі разом мають працювати. Після 6 місяців на передовій Федір Шандор твердо переконаний, він прийняв правильне рішення, коли взяв зброю до рук і пішов боронити батьківщину. Все правильно я зробив, і все правильно зробили ті люди, які хтось залишився в тилу, хтось пішов на війну. Українці зробили правильно, ми не здалися. Кожен там, де міг, себе проявив. Можна чітко сказати, що за цієї мотивації, головна мотивація – я українець. Неважливо, якої там національності, угорець, румун, словак, ти на фронті, ти українець, ти частина великої нації, яка чітко показала, ми себе будемо боронити і ми хочемо жити в Європі. Після чергувань професор читає онлайн-лекції студентам. «Ми боремося за освічену націю», – каже Федір Шандор. Щопонеділка та щовівторка викладач проводить пари. З зв'язком проблем немає. Термінали Starlink відмінно виконують свою роботу і забезпечують якісним інтернетом. Не ти ходиш шукати інтернет, а інтернет біля тебе завжди поруч. Слава Богу, сонячні батареї від друзів, генератори. Коли, не дай Бог, щось стається, то є зроблений твоїми руками бліндаж чи твоїми побратимами. Тому, звичайно, можна сказати, що зону лекційного комфорту самі собі забезпечили. На Закарпатті Федір Шандор буде всього 10 днів. Після першої відпустки за півроку боєць знову поїде на фронт. Протягом відрядження захисник обов'язково знайде час для того, щоб нарешті зустрітись зі своїми студентами. Сфотографуюся з ними, поговоримо на спільні наші теми, кафедральні і факультетські. Поговоримо про те, що треба вчитися, щоб ми не були схожі на тих нелюдів, які не освічені прийшли на нашу землю. Про те, що викладач на передовій, студенти дізналися на 3-й місяць війни. Почули звуки вибухів під час онлайн-лекції. Можна сказати, я була приємно вражена тим, що він поїхав взагалі воювати і пішов, бо я знала, що він не військова людина, він в більшості професор. Але для мене це трохи було з таким приємністю, що і приємністю те, що він не залишив свою викладацьку діяльність. Здобувачі вищої освіти вмотивувало рішення викладача. Студенти плакали, коли його тепер побачили, що він приїхав. Було взагалі дуже приємно його побачити. Навіть не би хотіла, щоб навчання поновилося офлайн, взагалі бачити викладачів вживу. Незабаром студенти знову будуть на парах професора з окопу. Для того, щоб адаптуватися до нових реалій на фронті, Федір Шандор призупинив навчальний процес. Проте зовсім скоро повернеться з новими цікавими лекціями.